70 заявок надійшло від кременчужан на участь у програмі «Громадський бюджет». Нагадаємо, громадські ініціативи приймалися до 20 жовтня. Сьогодні члени робочої групи розглянули усі запропоновані проекти та підбили підсумки. Які ідеї мають городяни щодо покращення благоустрою міста, розкажуть наші кореспонденти. В останні дні кременчужани активно почали подавати заявки на участь у програмі «Громадський бюджет». Серед проєктів є чимало ідей щодо збільшення кількості дитячих ігрових майданчиків. Також мешканці прагнуть бачити у місті більше спортивних зон, у тому числі для занять воркаутом, стрітболу та для міні-футболу. Місцеві ковалі пропонують відродити скульптуру оленів у Придніпровському парку. Мешканці першого за насипу хочуть побудувати зону барбекю та облаштувати територію для вигулу собак. Були заявки спрямовані на ремонт доріг, тротуарів та озеленення прибудинкових територій. Крюків'яни воліють упорядкувати пляж на Раківці. У нас є 15 днів для того, щоб наші структурні підрозділи проаналізували все це, всі ці подані проєкти. Ну і вже ми будемо розглядати ті, які ми зможемо відібрати на вже конкурс. Із 7 листопада стартує онлайн-голосування на сайті міськради. Проекти, які наберуть найбільшу підтримку кременчужан, будуть реалізовані за кошти міського бюджету.